Вітаю! Це «Спортцентр» – програма про найголовніші спортивні події на Хмельниччині і не тільки. Цього тижня у порівнянні з минулим – нічого нового. «Спортлідер Плюс» знову програв, а жіноча збірна з біатлону знову перемогла. Як це було, дивіться у наступні майже 20 хвилин. Чемпіон громить аутсайдера. Чергова поразка хмельницької футзальної команди «Спортлідер Плюс». Гольова феєрія у Луганську. Господаря таки вириває 3 очки у зустрічі з рівненським «Кардиналом». Єнакєвець знову в дії. Команда Олега Солодовника впевнено долає Івано-Франківський рубіж. Наших дівчат не зупинити. 3 п'єдестали на етапі Кубка світу з біатлону у французькому Ансі. З 3 своїх перемог у нинішньому сезоні найбільшу харківський «Локомотив» здобув на виїзді у Хмельницькому над «Спортлідером Плюс». Як виявилося, за підсумком недільного матчу, не по силам протистояти чемпіону України подолянам виявилися і в Харкові, де «Локомотив» виграв впевнено і, будемо говорити прямо, не докладаючи для цього надзусиль. Хмельничани знову без шансів поступаються топ-супернику і роблять своє положення у турнірній таблиці уже критичним. На початку матчу команда Івана Стасюка намагалася не поступатися більш досвідченому супернику. Гості вже від середини майданчика зустрічали залізничників, ті, граючи повільно, не знаходили можливостей наблизитися до володінь Богдана Тимощука. Тому несподіваним виявився м'яч, який влетів у ворота гостей. На 7-й хвилині Олександр Сорокін з ауту пробив уздовж воріт, м'яч влучив у Мартинюка і вже від нього влетів мимо Тимощука у сітку. Поступаючи з рахунку, гості спробували додати, але «Локомотив» завдяки хорошому контролю м'яча збивав темп. А незадовго до перерви господарі двічі домоглися успіху, причому кожного разу демонструючи свою високу майстерність. Впродовж 17-ї хвилини спочатку Сірі після короткої передачі Кисельова з ауту націленим ударом відправив м'яч від бровки в дальній кут. А незабаром білоцерківець технічно переграв Калукова і його удар в кут воріт став надскладним для хмельницького воротаря. Початок другого тайму став точною копією першого. А от кутовий господарі розіграли результативно. Сірі з кута майданчика покотив м'яч у штрафну, Федорченко вискочив за спин суперників і вколотив м'яч у дальній верхній кут. Після цього, напевне, мало хто вже в палаці спорту «Локомотив» сумнівався, що господарі доведуть гру до перемоги. Не скажемо це про футзалістів, які, здавалося, лише розбігалися. М'яч практично не затримувався всередині майданчика. Мало не кожну свою атаку суперники завершували ударами по воротах. Близький був до дублю Сірій, але після його хльосткого удару метрів з 12 м'яч влучив у поперечину. Таку гру футзалісти зазвичай називають гойдалки. І на 35-й хвилині, коли гості захопилися атакою, «Локомотив» провів контратаку з підручника. Камеко з правого флангу провів м'яч на лівий на хід Дмитру Клочку, а той зробив вивірену діагональну передачу у штрафний майданчик. Дмитру Сорокіну потрібно було тільки підставити ногу для того, щоб зробити рахунок 5-0. Програвати в суху прикро будь-якій команді, і гості дуже старалися, щоб цього не сталося. Свій гол «Спортлідер Плюс» таки забив, скориставшись обрізкою Сірого. 5-1 «Локомотив» продовжує свою погоню за тріо лідерів. І з урахуванням поразки «Урагану» у Донецьку команду Євгена Ривкіна відокремлює від 3-го місця всього 2 очки. Ще один раз побачити, ніж потім 100 разів почути. Це трохи перефразоване народне прислів'я цілком і повністю підходить до центрального матчу чергового туру національного чемпіонату, у якому Єнакєвець приймав «Ураган». Це була дуель лідера нової першості та срібного призера минулої. Та й зараз команди перебувають на ходу. Власне, усі очікування виправдала і сама гра. Хоча й підсумковий результат, можливо, цього і не демонструє. Прикарпатські дракони дуже добре почали, нав'язали лідеру свою волю, але пропустили гол після класичної комбінації. Передача на кілька десятків метрів і Свирідов класно зловив м'яч на підйом. Здавалося, що після такого початку Єнакєвець зможе швидко погасити ігрові пристрасті за рахунок контролю м'яча. Однак до 8-ї хвилини «Ураган» міг цілком вигравати за рахунком 3-1. Міг, але як і раніше програвав, адже з реалізацією підопічних Сергія Гупаленка виникли серйозні проблеми. Будняк просто промахнувся, коли цілив у порожній дальній кут, а удари Валенка на себе прийняв голкіпер Мельник. На початку другого тайму було дуже багато негативних емоцій, а також суперечок із суддями. На 25-й хвилині Росі і Кая Жуніор втекли у контратаку, і у бразильця було 2 шанси, щоб переграти воротаря в ближньому бою. Цепун ціною серйозного розсічення врятував свою команду, а його місце у воротах зайняв Колток. Він пропустив гол 3 хвилини по тому, коли скорий потужним проходом по правому флангу, так би мовити, виправдав своє прізвище і точно пробив у дальній кут. 2-0.
Тепер почалася спека, адже за одну хвилину команди встигали провести по 2-3 атаки і нанести стільки ж ударів. Ближче всіх до голу були Зам'якін і Хурсов, але на удар першого головою в останній момент зреагував голкіпер, а другий не зміг реалізувати вихід один на один. Урок холоднокровності партнерам надав Кайо Джуніор, який підкараулив ризиковану поперечну передачу, перехопив м'яч і забив з меж воротарський. Коли єнаківські бразильці стали знущатися над суперниками, головний тренер Урагану Сергій Копаленко в досить сумбурний момент випустив Бутніка в якості п'ятого польового. Тут же Кайо Джуніор зробив ще одне перехоплення і з півтора десятка метрів відправив м'яч у порожні ворота. 4-0 на 34-й хвилині. На цій же хвилині гості таки розіграли зайвого. Діагональна передача від Бутніка і Шатурма заштовхав м'яч у ближній кут. За 100 секунд до кінця гри м'яч лишив руку Кайо Джуніора, судді призначили пенальті. А Макайо пробив без варіантів для Паулу Вітора, який вийшов спеціально під цей стандарт. Два м'ячі за півтори хвилини цілком відіграються, але фінальну крапку в настільки напруженій грі поставив її герой Кайо Джуніор. Бразилець не став пасувати на партнера у швидкісній контратаці, а пробив сильно і точно. Єнакієвець знову лідирує з солідною перевагою, але найважливіше – обігрує одного із своїх безпосередніх конкурентів. Гра між ЛТК та МФК «Кардинал Рівне» була заключною в Луганську в 2013 році і в 13-му турі. Після перемоги у Львові господарі майданчика прагнули довести, що та перемога аж ніяк не була випадковою, але й гості, здолавши у важкову двобої з мінімальною перевагою «Спортлідер Плюс», не бажали поступатися, адже поразка лише віддаляла їх від заповітного місця у лідеруючому квартеті. Як і личить господарям, вони розпочали гру першим номером і досить неочікувано повели в рахунку. Кілька разів до воріт гурка пристрілювався Вершинін. Після невдалих спроб Олександра за справу взявся Бесалу. Якщо перший його постріл не досяг мети, то вже за хвилину Максим скористався точною передачею воротарського з кутового Доманського і потужно пробив у ближній правий кут. 1-0. Гості відповіли своєю атакою. Але дальній удар Михайла Волянюка був надто неточним. Але чергова атака луганчан завершилася другим голом, і вже тут пристрілка Вершиніна не пройшла даремно. Ще кілька хвилин провів у ворота Гурко і був замінений Єнішкіним. І потрібно відмітити, що після цього ініціативою заволоділи гості. Гра проходила на високих швидкостях, але до ударів по воротах довгий час справа не доходила. І ось Піддубний пробиває зі штрафного, Савенко відбиває перед собою, Танський в падінні бореться за м'яч, проте граючий тренер першим встигає на добування і відправляє м'яч в сторону воріт, а той повільно закочується у ворота Савенка. 2-1. До закінчення тайму трохи більше 2 хвилин. Сергій Піддубний бере тайм-аут, але не проходить і хвилини, як гол забиває Розванов. Після дальньої передачі Савенка Володимир невідпорно пробив з розвороту між ніг Дєнішкіну. У другому таймі картина гри не змінилася. Рівняни продовжували грати першим номером, а господарі гостро контратакували. Захопившись атаками, гості несподівано пропустили в четверте. Володимир Розванов відібрав у Дєнішкіна м'яч і пробив по порожніх воротах. Такі дії голкіпера призвели до миттєвої реакції Сергія Піддубного, який одразу відправив Дінішкіна на лаву запасних, а у воротах знову з'явився Іван Гурко. На 25-й хвилині Волянюк з центру точної передачі знаходить Маринюка. Той виходить віч-навіч Савенком, збіщується вліво, залишаючи поза справами Юрія і спокійно відправляє м'яч у порожні ворота. 4-2. Скоротивши відставання, кардинал Рівне посилив тиск на ворота суперника. Майже за 4 хвилини до закінчення гри Сергій Піддубний бере тайм-аут, після якого Віталій Танський виходить п'ятим польовим. Потужний удар тригубця з льоту зліва Савенко відбиває правішина намігаючого Танського, і капітан рівнян скорочує відставання до мінімуму. 4-3. Заключні хвилини кардиналівці продовжують гру з п'ятим польовим, а луганчани за будь-якої можливості намагаються пробити по порожніх воротах. Але жодній команді так і не вдається змінити рахунок. Потрійний успіх українських біатлоністок. З таким результатом вони і завершують 2013 рік. Адже наступний етап Кубку світу пройде уже 3 січня. Спершу срібло у естафеті, де здавалося після не дуже вдалого старту, українки створили просто диво. Далі – бронза Валі Самаренко у спринті, яку вона вже у гонці переслідування замінила на найвищу сходинку. Емоційний для України і дебютний етап для Франції у Ансі – далі у нашому огляді.
Початок жіночої естафети вийшов дійсно не найвдалішим. Вже на першому колі неприємність трапилася з Юлією Джимою. Одна із суперниць підбила нашу спортсменку ззаду, і Юля впала, втративши близько 20 секунд і збивши тактику на перше коло. Проте стрільбу лежачи Джима пройшла ідеально, а от на стійці, захопившись гонитвою, лише за допомогою трьох запасних патронів закрила всі мішені. На передачі естафети Україна була 9-ю в 42 секундах позаду швейцарок. Другий етап, який тиждень тому був довірений Віті Семеренко, і Віта з урахуванням свого стану, викликаного пропуском початку сезону, в цілому впоралася з гонкою. За ним запасним патроном вона підняла команду до 7-ї позиції. Правда, відставання вже перевищило хвилину. У лідери ж зусиллями Андреа Хенкель вирвалася команда Німеччини, яка до фінішу нікому не дозволила випередити себе. Починаючи з 3-го етапу, Україна почала здійснювати справжні чудеса. Першою повірити у команду змусила Валя Сабаренко. Вона була абсолютно точною на рубежах. Більше того, до точності Валя додала і прекрасну швидкострільність, і вже звично з цього сезону прекрасну швидкість на дистанції. Завдяки цим якостям наша команда повернулася до проміжної трійки. Наздогнати Німеччину було вже дуже складно. 50 секунд відставання і нова юна зірочка німкень Лаура Далмайер на останньому етапі. Але з норвежками можна було спробувати боротися. 15 секунд відставання не видалися непереборними, але Олені Підручній потрібно було вирішити рівняння підвищеної складності, обійти саму Туру Бергер. Але як вирішувати такі завдання, наш капітан показала наочно. Так, на стійці Тура подарувала нам шанс двома неточними пострілами. Але аби втримати ці 8 секунд, які Підручна мала перед відходом на останнє коло, потрібно було дуже постаратися. Тура кинулася нас доганяти, проте Лена підпустила норвежку рівно настільки, щоб друга позиція таки залишилась за нашою командою. Не фото, навіть фініш. Наші півсекунди і наші... Збірна України підтримує динаміку Хохвільцена. Один подіум за етап – це вже занадто мало для нашої команди. У спринтерській гонці у жінок на 3-му етапі ванці Валя Семеренко посіла 3-тє місце. Звичайно, завжди можна хотіти більшого, але такого, щоб двоє наших дівчат з промахами потрапляли до вісімки найсильніших, буває нечасто. Валя Семеренко провела чудову гонку. Після чистої лежанки вона всерйоз претендувала на перемогу, але промах на другому рубежі змусив мрії про перемогу відкласти на пізніший час. Проте, відпрацювавши ногами просто здорово, Валя завоювала бронзу спринт. Прекрасний спринт провела Олена Підручна, капітан жіночої збірної заробила штрафне коло на першій стрільбі, але після цього і на трасі, і на стрільбищі діяла бездоганно. А на останньому колі відіграла 3 позиції і увійшла в топ-8. Перемогу в гонці здобула Селіна Гаспарін, яка довела на випадковість своєї перемоги у Хохвільцені. Крім перемоги, швейцарка отримує червоний біп проміжного лідера у спринтерському заліку. Другою була Кайса Макарянін, а лідер загального заліку Габріела Саукалова фінішувала 4-ю. І про найприємніше. Неділя 15 грудня 2013 року увійде в історію як перша перемога сестер Семеренко на етапах Кубка світу. Стартуючи 3-ю, Валя на першому рубежі дозволила собі єдиний промах у стрільбі. Саме на тому рубежі, де помилка ще не є критичною. Але українка швидкістю легко компенсувала штрафне коло і вже до другої лежанки прийшла в групі лідерів. І далі вже помилок не допускала. Взагалі, після двох вогневих рубежів відразу 14 спортсменок могли претендувати на перемогу. Дивовижна щільність для жіночих гонок. Серед цих 14 були і 4 українки. Крім Валі, в числі претенденок залишилися ще Олена Підручна, Віта Семеренко і Юлія Чима. На жаль, Віта і Юлія допустили по одному промаху, зате двоє інших дівчат вийшли в попередній трійці в 10 секундах від лідера Габріели Саукалової. З реальних претенденток на перемогу відділялася ще й росіянка Іріна Старий, яка йшла в 5 секундах позаду України. Остання стійка стала визначальною боротьбі за перемогу. Саукалова почала стріляти першою і допустила промах. Олена Підручна, на жаль, вийшло повторення жаху попереднього персюта, коли після трьох рубежів в нуль капітан команди допустила відразу 3 помилки на останній стрільбі. Зате Валя Семеренко була точна і вийшла на трасу лідером. Єдиною опоненткою Семеренко залишалася Старих. І на першій половині фінішного кола росіянка ліквідувала 7 секунди відставання і навіть випередила нашу спортсменку. Але на останньому підйомі українка спіймала суперницю на контратаці, і росіянка вже не мала сил, аби підхопити такий ривок нашої спортсменки. Отож, 2013 рік українські біатлоністки закінчують з дуже приємними емоціями. Головне до Олімпійських ігор залишити такий запал. Це все про спорт на сьогодні. Попри те, що більшість видів спорту вже пішли, так би мовити, на новорічні свята, хмельницькому спортлідеру залишається зіграти ще 2 поєдинки у цьому році. І хочеться, аби у відсутності біатлону саме футзалісти потішили нас тими ж емоціями, які ми переживали останні 3 тижні. До зустрічі! Почему не в Донецке, почему не в Днепропетровске, что правительственное здание здесь? Ну, то, что отстаивает свои права, это...
имеют право, это их право, но создавать проблемы для, вот, для меня, киевлянина, что я не могу поехать в центр города или, допустим, детей повезти на елку, ну как-то, я не знаю. Маленькой елочке холодно зимой, из лесу елочку взяли мы домой, из лесу елочку взяли мы домой.